А дай той свет, Виталий. Дай свет. Що тут знімати? Давай сдай. Цветы такой, Виталий. А не такой свет, Виталий. Да, я что? Так, вот кто-то. Вот проблема насчет шестой передачи. Если стук большой, вот ищем. Вот здесь блок шестерен идет. Вот зуб отломанный. Если шестая стучит. Или еще эта проблема. Или вот эта шестая здесь. Обломанный зуб. На 9-й передаче. Она одна. Вот здесь стучала шестая передача. Шестая и третья — это одна скорость. Короче, здесь подшипник готовый. Я вам что сказал? Ого, тут гайка, наверное, упала. Відкройте всего, Виталий. На 14. Вот здесь у нас ВОМ находится. Вот есть ленты, здесь узкая на остановку, а широкая идет на нагрузку. Так что есть такие, что эти широкие накладки. Значит, надо поменять, широкую ставить. Барабаны есть. Продаются, и сделать, чтобы был больше захват, и он лучше тянет ВОМ. Вот такая бывает проблема. Насчет блокировки. Вот здесь первым делом, если течет, надо проверить диафрагму. Вот это. Это диафрагма. И после диафрагмы надо проверить вот здесь тарелку. Вот эту. Вот здесь выработка бывает. Вот здесь выработка на сальнику. И диски вот, чтобы не были в масле. Если диски в масле, значит все, блокировка работать не будет. Она пропускает диафрагму. Вот такие проблемы. Що, ребята, там, наверное, два болти відкрутилися, або подшипник внутрішній. Щось є. Добре полетіло. Сейчас Виталик разберется, он знает. Напарник. Так, зараз Може хвостовик неправильно отрегулювали. регулюємо. Буде регулювати на вечір він. Добре, що так. Вот так трактор разобрали. Добре, що так, не страшно. Кабина не снимая. Вот здесь все стоит. Давай я иду. Сядь, мой. Поверни за де. Мене світа камера не займає. Ти вже скриту камеру поклав? Та ж мені треба відчитатися перед моїм главарем, що я робив і де я був. Він скаже, що я робив мост, а каже, що порог. Так не дивлюсь, що я робив. Правильно, Потім він скаже, Сережа ходить по калимах. Не приносить нам то, що треба. От коробку робив і кардан. Хвати їм бачили. То їхнє, це моє. А це викучив? А? Ні. Виключив? Я собі для себе знімаю. Ага. Нам надо два болта, я снимаю. На тебе, да? Так, а де? На ти болти. Ходіть так, щоб ми потім все. Неврол, ребята, что? Стока діді. Неврол
от потече. Казан той, що пустий у половину. Де? Що було за бікет, давай, Віталій. Та може з казан де. Та ні, як це закрило, то... Ти підніс. Що? А, це фіомі. Тяжко робити. Надо було пробку відкрити. Що не втекло. Тримай той був парень. Нажалочка. Цей коромито. Ні, він на віці видно. Що зараз? А ти рік, ти що ти? Ти все і більше крути зараз. Ну ти що? Ти тримай, я кажу. Ага, тримай, де. Ну, дай бо ти на одну сторону, ну дай. Тримай, Віталій. Тримай, була тяжка. Давай, бля, Ай, що гай, га? Тримай, тече, гай. мене трошки стехне. Правильно, правильно, ти ж воно як тече, то так і є там. Там такі добрі є на. То значить є, що тече. А ви такої Що там пошили? Є два болти закручені там? Ага, не. Закручені, я ж казав, відкручені два болти. Ха. А ну закрутим, хоч прижимається. Хлопці їхали на луби, як ти казав. Я чому казав, зразу що два болта там відкручені. Ти вже знаєш ти. Маємо Навіть не ставити. зашпінтовані ці болти. Бачиш, должна, як вона не йде мати ша, знаєш. Це що, сальники вже поміняли там. Що? Оце вроді 19. То вона забита, так. А. От. Ти добре, що так ще не видно цього, бля. А ну. Кришка така. Все, вона немає що, ходи. Бачите? Все, ну почерніка немає. Ось крутило. Вона як маєте, вона оце воно і крутиться, бачите? О. Все. От вам і комерція. Два болта. Їхали, возилися. Два болта ти все тримаєш. А, де ти що? Вот порвало сальник здесь на бортовой. Вот открутились эти два болта, проверьте первым делом. Потом меняйте сальник. Вот такой пример даю. Совет. Всім. Все, ребят. Там же ясно все. Трое сальники, я знаю, який розмір. Треба сьогодні ставити. Нічого не Сальник кажуть. там хороший зроблений. На той хвостовик ще не побило. Не оповідало. Нормально? Нормально. Крутіть за хвостовик. Такого за цього. Але, Крутиться? де? Нормальний зуб? Нормально. Дивись, фонарик тобі то добре, що ви? Йдемо в омру, зберемо той. На помочки не дають. Що ти залишив? Виключайте. На дідах немає. А, ці ось.
Віталій, мой великий сливку спить. Арбуз. Давай тут ще це. Я ключ у вас на 46. Сорок шість. Це що, солярка, блядь? Да. Не йоти, блядь. Вона жирна, блядь. Звісно, може і гуділо то колесо, як воно на бік йшло, знаєте. Подшипник вже. Звісно, могло гудіти, тож воно відкрутилося. Воно гупає тут ззаду. То, що гупається мелоч, він ще може гупати довго і нудно, це вже полуосі. Вони тако гупають, знаєте, вже, тако. То коли було? Вони не тако гупають, а тако. Це А так нічого не зробиш. Все, там вже ванна розбита. І подшипник йшов далі. Коли забиваєш ось, от подшипник сидить у мостові, знаєте. Коли ось забиваєш і цю кришку прижимаєш, там все точно сідає. А воно вже гуц. Можна там зробити, там підстав. одному зробили це, якщо кришку зняли, де Я знаю. на ступицю зараз 4 болта. І тут спускається, підложили, щоб Підложили кольцо, щоб прижати. Да, Не щоб- дає нічого. зажати цього. Бо треба де воно вибито. Якщо воно тут дає, якщо там у мостові нічого не дасть. Він чекає туди. Як де скло пошибника, то що воно зробить? А то дай нам місце, що робить. А Це туди за так. нові осі міня. Про це ще може їхати до Бог. Нема такого здорового. Такого здорового нема. Наскільки там? 46. 41, 46. Я йому посоветував цей вон, він не хоче робити з фрезою, йому треба міняти барабани ці. Другий вон цей, повністю. Там йде цей барабан. Іде вузький такий, а цей широкий такий, знаєш. І в лента як лове. То їх ми там буде поклали. Новий. Да. І барабан чуть має. Була. Бомба. Де то колечко? Де колечко там має? Вон є. Ти що вже робиш А того? ну мені руки, га. Дай руки, ти маєш цієї робити. Давай. Ти куди маєш? Куди Дай ти руки. маєш? Ти мені зараз станете, що тут помити, ці коробки. Коробку ти на двір вивіз. А не наливати. Вона. Ну, дай води трохи. Тут ще є вода.
Ну, цього що вода? Це сладка вода, Де? Цього. Що, він приніс? А там була сладка. Ні, то друга, давай цього ну кушай, що солодка, ну гази май. Май, Де? май. Ну, добре, що, солодка? А ладно вода. А мила нема. Є. Це я обертаю. Такий молодець. Картинку не даю. Дивися, хоч тут не лазь, блядь, до цих 6. А я чого буду лазити? Дай. Я нічого не трогаю. Я то не лазь до того. То я не трогаю. То вилити шарики, потім буде Де мати. ти шарик? Дня! Дня шарик, дня! Зараз треба монтировку. Дай монтировку. Так, я до цього свою так. Води на низ. І далі що принесу, зараз я принесу, стань.